Отже, архаїчна магія. Що це таке? Багато дослідників вказують на те, що магія – це щось справді досить унікальне, і цей феномен, він стоїть десь осторонь від інших архаїчних вірувань та уявлень. Архаїчна магія, вона, наприклад, Фрезер припустив, що архаїчна магія – це перший етап до формування наукового світогляду. Тобто це спроба пояснити, як відбувається взаємодія в світі зі встановленням причинно-наслідкового зв'язку. Наслідком якого, от, власне, цього встановлення, виникло уявлення, що ми можемо підкорити собі, вплив на цей причинно-наслідкові зв'язки, і ми можемо їх певним чином змінити. Тому в магії, крім фідеїстського компоненту, тобто віри, в існуванні когось чи чогось, є вольовий компонент, коли людина вважає, що за допомогою певних зусиль можна змінити певний хід і, вплинути на нього задля досягнення певних цілей. Тому що таке магія? Магія – це уявлення про те, що людина може мобілізувати певну сакральну силу задля досягнення певного утилітарного результату. І магію ми можемо поділяти за різноманітними типами. Наприклад, за техніками магічного впливу магію ми можемо поділити на агресивну та захисну. І в агресивних техніках магічного впливу поділяють кілька таких от технік, які використовувала архаїчна людина. Перша – це контагіозна магія. Контагіозна магія говорить про те, що вплив на об'єкт здійснюється через частину цього об'єкту. Тобто, наприклад, магічний вплив на людину, які хочуть нанести певну шкоду, здійснюється через, наприклад, нігті, волосся, слину, до речі, рештки їжі. І я згадую, наприклад, моя бабуся, вона після того, як її онучка, тобто мене, постригли, вона обов'язково складала моє волосся і там десь загортала в газету і клала в піч, щоб це волосся, так само з нігтями. Часто ми говоримо там дітям про те, що доїдай, бо силу втратиш. Тобто вважалося, що якщо людина не доїла певну їжу, то це може стати об'єктом, через який на людину може здійснити магічний вплив. Тому до сих пір, часто бувало, волосся чи нігті треба пустити за водою, або спалити, або закопати. Тобто по-різному було, але головне, що їх не можна було залишати. Бо завжди знайдеться якась лиха людина, яка може негативно повпливати на людину. А друга техніка магічного впливу, її називали парціальною або починаючою магією. Тобто вважалося, або гомеопатичною ще називалося. Тобто вважалося, що людина може здійснити магічний вплив, почавши дію, а магічна сила мала її довершити. Часто це було пов'язано з тим, що коли людина не мала безпосереднього доступу до людини, на яку вона хотіла вплинути, вона проводила певні магічні ритуали для того, щоб її уразити на відстані, можна так сказати. Для цього люди виготовляли або професійні маги мали в наявності певні, там, скажімо, магічні списи або там, магічний лук. Людина проводила певні магічні ритуали, кидала цей спис в напрямку тієї людини і вважалося, що спис то впаде десь за 50-100 метрів. А от магічна сила запущена обов'язково уразить цю людину.
І таким чином людина обов'язково вважалася, що це нанесе їй певну шкоду, і через певний час людина захворіє, можливо, навіть і помре. Третій вид, досить розповсюджений вид техніки магічного впливу – це імітативна магія. Це коли магічний вплив здійснювався через імітацію об'єкта магічного впливу. Ну, такі от характерні, найбільш відомі в масовій свідомості – це ляльки Вуду. Тобто вважалося, що коли маг виготовляє певний імітант об'єкта магічного впливу, то він встановлює, можна сказати, зв'язок. Встановлює зв'язок з об'єктом магічного впливу. І таким чином відбувається, можна здійснити цю взаємодію. Наприклад, проводячи маніпуляції з цією там лялькою, там, проколюючи її або ламаючи руку чи ногу, вважалося, що це обов'язково має повторитися в реальному житті з цією людиною. В сучасних пережитках імітативної магії вважалося, що, наприклад, фотокартка може бути таким імітантом. І тому що фотокартка начебто має магічний зв'язок з іншу людину, і тому, проводячи певні маніпуляції над цим, може статися так, що ця людина, можна їй нанести шкоду. І багато хто свої фотокартки, наприклад, ну, вважає, що їх не можна давати, і багато хто вважає, що, наприклад, в Фейсбуці, там, в соціальних мережах не можна розміщати свої фотокартки, тому що це може призвести до якихось там негативних наслідків. А магічні дії, вони дуже поширені на території, також поширені на території України. Наприклад, є дуже поширеним виготовлення амулетів. І от, власне, ми переходимо до другого типу технік магічного впливу – це захисна магія. Тобто, якщо є агресивна магія, яка покликана, от ці три техніки, про які ми говорили, яка покликана атакувати людину і нанести їй шкоду, то, власне, виникає уявлення, що існують певні магічні дії, які повинні або нейтралізувати здійснений вплив, або навіть від нього убезпечитись. От та техніка магічного впливу, яка говорить про те, що коли вже магічний вплив був здійснений, якось потрібно провести певні дії, щоб його ліквідувати, називається катартична техніка магічного впливу, очистительна. І от, власне, на нашій території, в Україні, поширені такий тип катартичної магії, які пов'язані з так званими бабками-шептухами, які викатують яйцем, да, пристріт. Ці бабки-шептухи, вони, як правило, їх люди не лякаються, ну, тому що вони, ну, скажімо, більше знаходяться на стороні людей. І вважається, що бабки-шептухи, які викотують яйцем, наприклад, пристріт, вони не можуть займатися агресивною магією. Тому часто ці люди, в яких там в хаті знаходяться ікони, вони часто бувають там, ходять навіть до храму. Хоча, от коли до них звертаються, вони проводять цей ритуал очищення. І, власне, коли вона проводить ритуал ліквідації певної агресивного впливу, вона розбиває це яйце і потім показує, говорить про те, що вона потім от воду розбиває, воду в склянку води, і вона каже, що ця дитина, наприклад, там, перелякалася собаку, або на неї якась людина там, в чорному кашкеті десь там подивилася, там, і вона часто говорить про те, що стало причиною ось, власне, цю якоїсь проблему людини. Чи вона захворіла, чи вона погано спить. Та, от, це часто бувало так, що людина повинна знайти причину для того, щоб підійти до цієї бабки-шептухи. І друга техніка магічного впливу – це, власне, відганяюча магія.
Тобто відганяюча техніка магічного впливу. Це проведення певних дій, магічних дій, щоб унеможливити, можна сказати, магічний агресивний вплив. Також і зараз зустрічаються такі магічні пережитки. Наприклад, на Західній Україні, це я бачу досить часто. Це така червона мотузочка, наприклад, яку на руку дитині вішають. Вважається також, що від злого ока вона позбавляє. Дивним чином, таким талісманом, який убезпечує від злого ока або від агресивного впливу, стала англійська булавка. Не знаю, з чим це пов'язано, так? Але англійська булавка, ми часто зустрічаємося на маленьких дітях. І я пам'ятаю, що і бабуся, і на мене вішала англійську булавку. Знову ж таки, на всяк випадок. Зайвим не буде, але хай краще. Все ж таки, там, можливо, якоїсь долі вірогідності, безпечить. Так само магічним пережитком я вважаю, що є і цікаве народне тлумачення обряду хрещення. Звертаю вашу увагу, що часто вважається, і це масове просто явище, навіть серед дуже досить церковних людей, що ні в якому разі не можна показувати дитину до того часу, як її охрестили. Ні в якому разі. І все роблять, щоб ніякі родичі цю дитину не побачили. Це частини населення. Так? І тому зараз намагаються якомога швидше дитину хрестити. Вважається, що таким от треба дочекатися, мінімальний термін 8 днів, і потім дитину потрібно обов'язково хрестити. До речі, якщо аналізувати обряд хрещення, формування обряду хрещення немовлят, то так чи інакше я зустрічаю, що от сам до обряду хрещення було ще обряд благословіння перед, як правило, це протягом 3 днів над мамою і дитиною. Потім наречення імені на 8-й день, а потім потрібно здійснювалося воцерковлення мами, а потім уже відбувався обряд хрещення, таїнство хрещення, а вже потім миропомазання. Тобто воно певним чином розбивалося в часі. Зараз це все об'єднується в той час, коли дитину хрестять. До і відразу після хрещення таїнство миропомазання. Так? Як і інше, абсолютно автономне таїнство. Але часто вірують в те, що треба якомога швидше похрестити дитину, провести над нею ці всі обряди, і тоді дитина буде здоровою, і саме головне, що вона буде убезпечена від злого ока. І коли часто буває так, що коли такі люди приходять до священника, вони церковного розуміння таїнства хрещення абсолютно не розуміють. І тут також важливо цей момент серед православного духовенства – це проведення такого певної роз'яснювальної роботи. Також можна ділити магію на інші види. Наприклад, розділяють магію там, мисливську, тобто коли проводяться певні магічні дії для того, щоб досягнути певного результату на полюванні. Таким, можна сказати, видозміною мисливської магії це є різноманітні книжки, наприклад, «Як заробити перший мільйон». Ну, тобто, читаючи ці книги, там багато ірраціональних моментів. Ну, наприклад, що людина повинна бути переконана в тому, що вона цей мільйон заробить. Там людина повинна візуалізувати собі в тому, як вона буде заробляти цей мільйон. Ну і багато-багато чого інших. Тобто я не знаю, чи це спрацьовує, та? Але фактично це спроба також повпливати на реальність вольовим зусиллям, змінивши цю реальність. Тобто, підкреслюю, не звернутися до вищої сили з проханням, а саме спробувати, застосувавши свою волю, змінити цю реальність. Є так само
єдиний ще з видів магії, це, наприклад, є еротична магія або любовна магія. Ми також її зустрічаємо серед архаїчної типу релігійності, коли проводяться певні обряди, магічні дії для того, щоб привабити об'єкт там, свого кохання, який, наприклад, не звертає на нього, неї увагу. І проводилися певні ритуали. Ну, скажімо, серед на нашій території було пов'язано, наприклад, такий приворот, ну, крім приворотних зіль, да, там, різноманітних, коли дівчина або хлопець збирали землю, де відбився слід там, бажаного-бажаної. Цей слід, ця земля, вона збиралася, складалася в горщик, висушувалася і вважалася тоді, коли вона от абсолютно її ставили в куточок, вона мала висохнути, і в кінцевому підсумку це призводило, вважалося, що це призводило до того, що людина повинна звернути увагу. Тобто такий от обряд еротичної магії, він був притаманний, наприклад, нашим предкам. Також класичним є поділ, який вже виникає в пізній архаїці, це поділ на білу і чорну магію. Тобто біла магія вважається, що це те, що орієнтовано на досягнення користі самої людини і оточуючих. Чорна магія – це коли людина приносила шкоду оточуючим, звісно, не собі. Так? Тобто такий поділ на білу і чорну магію, він є досить поширений і на території України. Отже, завершуючи нашу з вами лекцію, слід сказати, що не дивлячись на те, що архаїчна релігійність або архаїчна релігія, вона існувала на зорі людства, але вона дивним чином пройшла і трансформувалася через інші форми релігійності, через язичництво. Воно якимось чином трансформувалося на рівні народної релігійності і народного православ'я, наприклад, на території України. І архаїчний тип релігійності, він залишається неймовірно живучим. По одній простій причині. Ті уявлення, вірування і уявлення, які архаїчний тип релігійності продукує, вони неймовірно прості. І вони неймовірно матеріальні. І їх легко застосовувати. І тому часто і сучасні пересічні українці, будучи, називаючи себе, наприклад, православними, чи католиками, чи мусульманами, на всяк випадок культивують і архаїчну магію, задля того, щоб більш напевно, більш контрольовано досягнути певних своїх цілей. Тому і зараз дивним чином ми бачимо таке от співжиття, двоєвір'я, які ми можемо зустрічати і серед тих людей, яких ми оточують нас, і ми зустрічаємо їх кожного дня. На сьогодні все. Наступного разу лекція по слов'янському язичництву.